Я хотів би перш за все сказати слова вдячності за нашу спільну роботу. Робота в тилу. Подякувати перш за все хлопцям, це які нас охороняють, Збройним силам України. Ми щиро вдячні, що вони там. І про нашу спільну роботу. Знову черговий автомобіль, завдячуючи працівникам виконавчого комітету, завдячуючи їхній небайдужості, ми зібрали чергові кошти, купили цей автомобіль і сьогодні передаємо нашому смілянину Саші Гончаренку, який сьогодні воює, який захищає нашу рідну землю, нашу Україну. І ми сьогодні, слава Богу, тут можемо працювати спокійно. Тому я хотів би подякувати за спільну роботу голові районної військової адміністрації, взагалі обласній військовій адміністрації, подякувати Антону Гілявському, який є нашим волонтером по доставці цих автомобілів, тому що без військової адміністрації неможливий був би виїзд за кордон. Антон у нас на постійній основі, ми вже співпрацюємо, три автомобілі були передані в минулому місяці, сьогодні перший автомобіль ми передаємо в цьому місяці, я думаю, і впевнений в тому, що він не останній, Антон займається надалі підбором автомобілів. Я думаю, що мінімум два автомобіля ми реалізуємо липні-серпні місяці, тому щиро дякую за співпрацю. Ну, сьогодні присутня дружина, на жаль, Саша, він воює там, він не може сьогодні, Олександр, бути, але хлопці йому дзвонять. Фото-відеозвіт ми обов'язково отримаємо, тому з задоволенням передаю ключ вам від автомобіля. Все буде Україна, ми обов'язково переможемо, все для спільної перемоги, ми спільно всі разом робимо. Хочу сказати, якщо ми єдині, ми сильні, а сильні, значить, ми не переможні. І сьогодні наступна добра справа, конкретно зроблена працівниками виконавчого комітету Смілянської міської ради, зібрали власні кошти і, повторюся, за допомогою нашого волонтера Антона Гілявського, сина нашого героя, змогли доставити цей транспортний засіб, який ви можете бачити, от, і буде слугувати він на передовій Олександру Гончаренку. Гарно з ним знайома особисто, допомагаємо вже не перший раз, не все висвітлюємо. Але дійсно ми повинні всі розуміти, що транспортні засоби – це зараз як розхідний матеріал. От, і тому тут в тилу ми всі гуртом робимо те, що ми можемо, допомагаємо, підсилюємо. Бо завдяки таким хлопцям дійсно є мир тут і є велика-велика перспектива в нашій перемозі. І ця перемога вона буде однозначно, бо ми сильні, бо ми українці. Того чекаємо на неї. Передаємо вітання Олександру разом з автівкою. І вам, Наталя, дякую. Чекаємо всі разом, ви на Олександра, ми всі на наших захисників. Я також від себе хочу подякувати всім, хто приймав участь у тому, щоб допомогти зберегти життя всім хлопцям. Він допоможе не тільки, думаю, моєму чоловіку, а всім, хто захищає нашу державу на Сході. Дякуємо міській військовій адміністрації, міській владі за те, що посприяли, допомогли. Все буде Україна. Саня вчора була, то кланяється до землі. Дякую Васильовичу. Це спільна робота, я ще раз кажу, це не моє особисте. Ну, я просив подякувати вам, він з вами держав зв'язок, просив подякувати. Так, він дійсно звернувся, ми спільно з Антоном там працювали, був збір коштів, ми також долучалися до збору коштів, і особисто я знаю Валерія Олегівна, ми скидали на перший автомобіль, на другий автомобіль кошти, але потім прийняли рішення спільно з Антоном, що ми вже для того, щоб, скажімо так, не реалізувати яку суму, а реалізувати дійсно вже автомобіль. Тому було прийнято рішення, що за кошти працівників, наголошую, виконавчого комітету, я всім їм дякую за їхню небайдужість, тому що жодного працівника немає, який би не долучився до збору на цей автомобіль, на попередні автомобілі і на майбутні автомобілі. Тому я завдячую своєму колективу, своїм працівникам, що ми такі небайдужі. І ще раз наголошую, до спільної перемоги тільки разом. Это Opel Frontera, самая популярная, как бы сказать, такой автомобиль сейчас для войны. Вот. Он на раме, он полный привод. Тут 2.2 дизельный мотор, это 2000 год. Последний автомобиль был выпущен в 2004 году. Он весь на механике практически. У него раздатка механическая, понижающая, включается на механике. А
ну, понижений включаются кнопки. Да, все-таки есть электроника. Обычный простой дизель, турбированный, ну, в принципе, хороший боевой автомобиль, который в поле может или подвести.